На території Житомирщини традиційно видали наказ про встановлення весняно-літньої заборони на лов риби та інших водних біоресурсів. У зв'язку з цим рибалкам дозволяється рибалити лише на одну вудку з одним гачком і не більше 3 кілограмів. Строки весняно-літньої заборони встановлені такі. З 1 квітня до 20 травня в річках та їх притоках. З 1 квітня до 9 червня на водосховищах та ставках. З 1 квітня до 30 червня у новостворених водних об'єктах, а також у придатковій системі річок та інших водних об'єктах. Слід зазначити, що з 1 квітня по 20 червня та з 15 липня по 5 вересня у всіх водних об'єктах забороняється будь-який вилов раків під час першої та другої линюк. Крім того, забороняється в цей період проведення змагань з рибальства, підводного полювання, а також пересування на водоймах області любих плавзасобів, крім плавзасобів органів рибоохорони та інших контролюючих органів, які виконують свої службові обов'язки. У рибоохоронному патрулі розповідає, що крім браконьєрів на нерест цьому році вплине також і рівень води у річках. Власників гідротехнічних споруд, які здійснюватимуть різкі коливання рівню води у водоймах, штрафуватимуть. Господарі, які тримають рибогосподарські гідротехнічні споруди, не мають права різкого коливання рівня води. Від цього може пострадати нерестилище. Наприклад, у нас із-за нестачі води на сьогоднішній день нерестові місця вище села Буки фактично оказалися на суші. Очерет оказався на суші, тобто цього року там нересту проблематично буде відбуватися сам нерест риби. Були такі випадки в цьому році, виїжджали наші групи і іхтіологи, і інспектора. В основному це були там, де був мур риби зафіксований, тобто виїжджали, встановлені причини ці. Врахувалися збитки, виносилися в Коростенському районі, конкретно виносилися там свої рішення через суд. Відшкодовувалися ті чи інші збитки. Штрафи, передбачені законодавством за негрубі порушення, не дуже суттєві. А ось якщо продавати виловлену рибу без відповідних документів, доведеться заплатити більше. Є грубі порушення правил рибальства. Це рибальство з застосуванням вогнепальної зброї, вибухових, отруйних речовин, сіток, колющого знаряді лову. За це передбачений штраф від 20 до 40 неподаткових мінімум. Це 340, 720 гривень за дві. І хоче її продати, цього робити не треба. Тому що теж передбачений штраф від 30 до 100 неподаткових мінімум доходів громадян. Тобто 510, 1700 гривень за продаж риби. Неважно, в незалежності, яка буде риба. Штрафи платити, звичайно ж, хочуть не всі. Якщо порушники поводять себе агресивно, інспектори можуть застосувати і спецзасоби. Бувають випадки, коли порушник, дійсно, є такі випадки, коли порушник бачить, що і сітки в нього хороші, і риби може бути багато. Відповідно, він починає вести себе агресивно. Нам дозволено законом застосовувати спецзасоби до цих порушників. Ну, в принципі, ми користуємося газовими балончиками ТРН-4М. Тобто ми такими способами їх трошки, як кажуть, заспокоюємо. Микола Слюсар, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.